Вітаю, роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії «Бриз Флот» за тиждень. Про події, що відбулися протягом минулого тижня в Україні, Збройних силах та Севастополі – далі в нашій програмі. Під головуванням президента України Віктора Януковича відбулося перше засідання нещодавно утвореного указом глави держави комітету з реформування і розвитку Збройних сил та оборонно-промислового комплексу. Відкриваючи засідання, президент зазначив, що діяльність комітету розпочинається з обговорення трьох стратегічних документів, які визначатимуть пріоритети і напрями української політики національної безпеки у сучасному світі. Ми маємо окреслити загальні рамки, у яких буде реалізовуватися українська політика національної безпеки протягом найближчих років, підкреслив президент. Сьогодні, переконаний Янукович, жорстка конкуренція у світі, боротьба за обмежені природні ресурси формують відповідні вимоги і до політики національної безпеки. Концепція реформування Збройних сил України має дати відповіді на всі актуальні питання сучасної української армії. Верховний головнокомандувач Збройних сил України додав, що наразі проект цього документу вимагає доопрацювання, цитую. Першочергове завдання – розбудова органів сектору безпеки, які досі не в повній мірі відповідають завданням захисту національних інтересів. Сьогодні маємо відповісти на питання стосовно основних параметрів, що визначають майбутнє наших Збройних сил. Маємо нарешті усвідомити, які армія і флот нам потрібні, підкреслив Віктор Янукович. Міністр оборони України підписав наказ від 18 квітня 2012 року про виплату академічних стипендій президента України імені Грушевського за результатами екзаменаційних сесій першого семестру 2011-2012 навчального року. У відповідності до наказу за відміни навчання, особливі успіхи у навчальній діяльності та зразкову військову дисципліну, стипендія виплачуватиметься курсантам і слухачам вищих військових навчальних закладів та військових навчальних підрозділів вишів. Зокрема, академічну стипендію президента України одержить курсант 4-го курсу Академії ВМС імені Нахімова старшина 2-ї статті Станіслав Походощук. 19 квітня у Києві відбулася зустріч міністра оборони України Дмитра Саламатіна з надзвичайним і повноважним послом Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в Україні паном Лі Тернером. Британський дипломат підкреслив, що процеси реформування і розвитку, які сьогодні тривають у Збройних силах України, мають велике значення для безпеки його держави. Він відзначив значний внесок України у процес нерозповсюдження ядерної зброї та стабілізацію обстановки і встановлення миру на планеті. В свою чергу, міністр оборони України поінформував іноземного дипломата про пріоритетні напрями реформування українського війська. Він наголосив, що сьогодні створюються передумови для виконання Збройними силами завдання, визначеного президентом, комплектування українського війська винятково військовослужбовцями за контрактом. Активна участь кожного з нас у всеукраїнській акції «За чисте довкілля» – це демонстрація поваги до себе. На цьому наголосив міністр оборони України Дмитро Саламатін під час робочої наради з керівним складом структурних підрозділів Міноборони та Генштабу. Глава оборонного відомства звернув увагу посадових осіб на чітку організацію і якісне проведення цілого комплексу загальних веснянів оглядів, казармено-житлового фонду та комунальних споруд. Необхідно вже зараз розпочати підготовку житлового і нежитлового фонду до експлуатації у зимовому періоді 2012-2013 років, наголосив міністр. Він акцентував увагу на активній участі військовослужбовців та працівників Збройних сил України у проведенні 21 квітня Дня довкілля в рамках всеукраїнської акції «З благоустрою за чисте довкілля» на всіх об'єктах оборонного відомства. Минулого тижня прес-служба Міністерства оборони України повідомила, що Дмитро Саламатін як громадянин України мав конституційне право бути обраним до Верховної Ради України. Його балотування та набуття статусу народного депутата у 2006 та 2007 роках не суперечило жодній нормі чинного законодавства. Саме так юридично вмотивовано обґрунтував член ЦВК Михайло Охендовський позицію Центральної виборчої комісії щодо сумнівів окремих політиків у законності включення Дмитра Саламатіна до виборчих списків. Департамент преси та зв'язків із ЗМІ Міністерства оборони заявляє, що інформаційна атака на міністра є намаганням окремих політиків дискредитувати керівництво оборонного відомства та власний процес реформування Збройних сил України. І до міжнародного життя. В Офісі зв'язку НАТО в Україні відбулася церемонія підписання рамкової тристоронньої угоди між Міністерством оборони України, Агенцією НАТО з технічного обслуговування і постачання та українськими підприємствами, виконавцями робіт з утилізації боєприпасів, легкого озброєння і стрілецької зброї.
Зі сторони міжнародної організації менеджер програм НАМСА доктор Бюлен Тюдеш. З підписання угоди розпочалася реалізація другого етапу проекту Трастового фонду з утилізації легких озброєнь і звичайних боєприпасів в Україні. А в рамках другого етапу проекту в Україні планується утилізувати 76 тисяч тонн боєприпасів, у тому числі 3 мільйони одиниць протипіхотних мін, 366 тисяч одиниць легкого озброєння і стрілецької зброї, непридатних для подальшого використання і небезпечних для зберігання. 50% непридатних для подальшого використання боєприпасів, які зберігаються на арсеналах, базах і складах у Хмельницькій області, будуть утилізовані в рамках реалізації проекту Трастового фонду НАТО, заявив заступник міністра оборони України Дмитро Пляцук під час робочої поїздки на Хмельниччину з метою участі у демонстрації виробничих можливостей одного з найсучасніших підприємств України, що займається утилізацією озброєння та боєприпасів центру з утилізації боєприпасів держпідприємства «Укроборонсервіс». Як зазначив Дмитро Пляцук, сьогодні на теренах України зберігається понад 400 тисяч тонн боєприпасів. З них третина знаходиться на арсеналах у Хмельницькій області. Він додав, що проект реалізовуватимуть на виробничих потужностях підприємств Хмельниччини. Цього року за державною цільовою оборонною програмою буде утилізовано близько 60 тисяч тонн озброєння та боєприпасів. І до підсумків флотського життя. Кораблі Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea 4 минулого тижня завершили 4-денний візит до порту міста Севастополя. І 17 квітня вранці вийшли в море з метою виконання інших заходів квітневої активації цього оперативного з'єднання. На переході морем міжнародне з'єднання спільно з кораблями Чорноморського флоту відпрацювало низку вправ на переході морем від Севастополя до Стамбулу. Це елементи контролю за торговим судноплавством, тренування з опитування та догляду підозрілого судна, спільне маневрування. 20 квітня кораблі з'єднання прибули на стоянку до порту Стамбул, де відбулися протокольні зустрічі командування Black Sea 4 з губернатором і мером міста в командуванні Північної морської зони ВМС Туреччини. Прес-конференція на борту флагманського корабля. У Севастополі в Академії ВМС імені Нахімова відбулася заключна конференція з планування командно-штабного навчання військово-морських сил Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації з позначеними силами «Фарватер миру 2012», проведення якого заплановане на кінець травня. Командувач вітчизняних ВМС адмірал Віктор Максимов, під керівництвом якого пройде навчання, на конференції зазначив, що на даний час кораблі флотів в рамках квітневої активації Black Sea 4 спільно відпрацьовують завдання у складі міжнародного оперативного з'єднання кораблів. Крім того, попереду у флотів двох країн інші відповідальні спільні заходи. І перш за все святкування Дня Перемоги і річниці визволення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. Коли, за його словами, в єдиному однострої парадного розрахунку ми вшановуємо подвиг наших батьків і дідів, тих, хто захищав Севастополь. Заступник командувача Чорноморського флоту Росії контр-адмірал Олександр Носатов у свою чергу відзначив, навчання «Фарватер миру 2012» має дуже велике значення для обох флотів. Це вже стає традицією, яку необхідно продовжувати, укріплювати і розвивати. Темою навчання є планування і проведення гуманітарної операції. «Фарватер миру» планується провести на базі Академії ВМС імені Нахімова, а також на внутрішньому і зовнішньому рейдах Севастопольської бухти. До заходів залучатимуться об'єднаний штаб навчання, морський, авіаційний і береговий компоненти, а також сили забезпечення. Зокрема, як планується, у морському компоненті з двох сторін буде задіяно близько 10 кораблів і суден, а до складу берегового компонента увійдуть більше 15 одиниць автомобільної і бронетанкової техніки, до 90 чоловік особового складу. На базі батальйону морської піхоти військово-морських сил України, де командиром є підполковник Олександр Конотопенко, пройшла перевірка готовності підрозділу морської піхоти до ефективної взаємодії з бойовими підрозділами провідних країн світу. У липні цього року під час міжнародного навчання «Сібриз» найбільш підготовлені українські морпіхи пройдуть оцінку другого рівня за стандартами НАТО. Робоча група експертів командування ВМС та Центру військ берегової оборони, яка 3 дні працювала у чорних беретів, перевірила один з найбільш підготовлених спецпідрозділів Збройних сил – першу роту морської піхоти. Морські піхотинці показали високий тактичний вишкіл під час дій передового загону в ході зайняття району зосередження. В ідеї професійної армії сержантський корпус – це та ланка, від якісної підготовки якої залежить стан військової дисципліни, бойова вивучка особового складу, його морально-психологічні якості, врешті-решт – життя і здоров'я кожного військовослужбовця. У клубі штабу командування ВМС України на чергових зборах старшин обговорювали саме ці питання.
Мета сьогоднішніх зборів – відзвітувати командуванню Військово-морських сил Збройних сил України за проведену головними старшинами роботу у першому кварталі поточного року в плані військової дисципліни у своїх підрозділах, комплектування посад старшинським та рядовим складом на кораблях і у берегових підрозділах Військово-морських сил України, розглянути проблемні питання, що мали місце в цьому періоді, та визначити шляхи їх вирішення. Відкрив збори головний старшина флоту, старший мічман Сергій Рябцев. Він окреслив основні питання, що розглядатимуться на зібранні. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн привітав присутніх у залі та зазначив. На установчій нараді, яка була в минулому році на зборах старшинського складу Військово-морських сил, командувачем, членами військової ради, які виступали, було відмічено про значення і роль старшинського складу у Військово-морських сил. Також було визнано, що дуже багато років керівним складом мало уваги приділялося розвитку старшинського корпусу, сержантського корпусу сил. І ми з вами домовилися, що ми поступово, крок за кроком, будемо робити все, щоб старшинський склад вийшов на відповідне місце в підготовці особового складу, в його навчанні, в його вихованні. На сьогодні, по суті, ми вважаємо, я кажу ми, це військова рада Військово-морських сил, що головний старшина корабля військової частини з'єднання, по суті, є заступником командира по роботі з особовим складом. Тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил також поінформував присутніх військовослужбовців, що військова рада флоту планує надіслати клопотання до керівництва Збройних сил України про підняття тарифної сітки для головних старшин до рівня заступника командира з виховної роботи. Оклад старшини, сержанта повинен прирівнюватися к окладу заступника командира, відповідно. Якщо це корабель, то корабель, якщо це частина – частина, якщо з'єднання – з'єднання, якщо флот – то флот. Під час зборів старшинського складу було підбито підсумки роботи головних старшин та розглянуто проблемні питання, зокрема щодо військової дисципліни, адже кожен військовослужбовець повинен бути взірцем для наслідування. Створення Інституту професійних сержантів та старшин сьогодні посідає особливе місце у процесі професіоналізації Збройних сил України. Від рівня їхньої підготовленості та професійності залежить в кінцевому результаті і рівень готовності підрозділів до виконання завдань за призначенням. Військова прокуратура ВМС України викрито нові факти у справі стосовно колишнього керівника військового санаторію «Ялтинський». 17 квітня під час розслідування кримінальної справи за фактом перевищення службових повноважень і зловживання службовим становищем службовими особами Держпідприємства Міноборони «Центральний військовий санаторій Ялтинський» при відчуженні майна підприємства порушено ще одну кримінальну справу стосовно колишнього керівника санаторію. Внаслідок внесення неправдивих відомостей в офіційний документ клопотання на ім'я міністра оборони України, керівник закладу незаконно отримав дозвіл на відчуження основних фондів підприємства, після чого протягом 2005 року передав на користь приватних структур низку об'єктів лікувального закладу на суму понад 39 мільйонів гривень, повідомляє прес-служба військової прокуратури Військово-морських сил України. 20 квітня військові зв'язківці інформаційно-телекомунікаційного вузла Військово-морських сил Збройних сил України відзначили 15-ту річницю від дня створення частини. На урочистостях побував і наш кореспондент Данило Ніпко. На урочисті збори з нагоди свята до клубу штабу командування Військово-морських сил України завітали представники командування флоту, почесні гості та, звичайно ж, весь особовий склад частини. Звертаючись до присутніх, тимчасово виконуючий обов'язки командувача вітчизняного флоту віце-адмірал Юрій Ільїн зазначив, що роль військових зв'язківців у життєдіяльності Військово-морських сил неможливо перебільшати, адже від надійного безперебійного зв'язку залежить злагоджена взаємодія штабів, підрозділів та частин флоту. Інформаційно-телекомунікаційний вузол, який зараз називається ваша частина, перший в українських збройних силах вітчизняних отримав цифрові засоби зв'язку. В
Перше, військові зв'язківці флоту освоїли ці сучасні засоби зв'язку і показали керівництву Збройних сил, що їх потрібно приймати на озброєння. І що неможливо вже без цих засобів зв'язку управляти силами. Дорогі друзі, перш за все від імені командувача адмірала Максима військової ради, я хочу привітати і дозвольте мені передати найщиріші побажання всьому колективу з цим святом, 15-ю річницею з дня створення вашої військової частини. Теплі слова привітань та вдячності за плідну роботу на адресу військовослужбовців вузла зв'язку висловив і начальник зв'язку Військово-морських сил України полковник Анатолій Манжос. З великим задоволенням вітаю вас з нагоди 15-ї річниці створення вашої військової частини, яка наполегливо працює, як сказав начальник штабу, щоденно, я скажу, цілодобово працює і виконує успішно завдання, які покладені на ваш колектив, і виконує на високому рівні, на тому, який забезпечує надійне управління військами, силами, в інтересах командувача військово-морських сил, Збройних сил України. Від імені зв'язківців військово-морських сил та від себе особисто тепло і сердечно вітаю вас з нагоди 15-ї річниці. Особовий склад вашої військової частини завжди на високому рівні виконує завдання по забезпеченню керівному складу зв'язку військово-морських сил зв'язком як в повсякденних умовах, так і в ході міжнародних і планових навчань. З гордістю зазначу, що на сьогодні інформаційно-телекомунікаційний вузол військово-морських сил є основою системи зв'язку вітчизняного флоту. Надійно забезпечує командування військово-морських сил управління підпорядкованими силами військами. Висловлюючи особовому складу вузлу, щиру подяку за сумлінне виконання конституційного обов'язку, впевнений, що всі завдання, які стоять перед вами на 2012 рік і на майбутні роки будуть виконані вами з честю. Переконаний в тому, що ви і надалі своєю натхненною працею будете з гідністю примножувати славетні традиції зв'язківців, військово-морських сил та виконувати свій почесний обов'язок з підвищення бойової готовності системи зв'язку вітчизняного флоту. У цей святковий для зв'язківців день командир інформаційно-телекомунікаційного вузла Військово-морських сил Збройних сил України полковник Вадим Глущенко нагадав присутнім той нелегкий шлях, який пройшли військовослужбовці частини за час становлення та реформування українського флоту. Багато тут військовослужбовців, службовців Збройних сил України вже переформовувались і 30 жовтня до 30 жовтня ми ще раз повинні переформуватись тепер же в об'єднаний інформаційно-телекомунікаційний вузол. А ця нелегка задача. Ми справимося з нею. Хотілося б, нам не хотілося, але ми зробимо дуже добре, не підведемо командування, начальника зв'язку. Ну і самим буде якесь задоволення, що ми виконали задачу. Поки ще тільки об'єднаний вузол такий є в повітряних силах. Ми будемо вже другими. Нелегка наша професія, але дуже необхідна та почесна. Попереду багато що треба зробити. Переконаний в тому, що особовий склад частини буде і надалі наполегливо вдосконалювати свою майстерність, з честю нести високе та почесне звання фахівця інформаційно-телекомунікаційного узла Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас з Днем частини. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, злагоди і процвітання. Не обійшлося в цей день і без нагород. З нагоди свята кращим військовослужбовцям вузла вручили грамоти та відзнаки. А начальник зв'язку Військово-морських сил України полковник Анатолій Манжос від імені управління зв'язку подарував командиру частини цінні подарунки. А завершив урочисту програму святковий концерт за участю творчих колективів флоту і міста. Триває підготовка до урочистого проходження військовослужбовців українського та російського флотів з нагоди Дня перемоги. На тижні військові моряки обох флотів провели репетицію військового параду у навчальному центрі Чорноморського флоту. Докладніше – далі.
Цього року в параді до Дня Перемоги братимуть участь близько 2000 військовослужбовців обох флотів, які проходять службу в Севастопольському гарнізоні. За задумкою організаторів, парад складатиметься з двох частин – історичної, в якій пройдуть однострої в формі часів Великої Вітчизняної війни, та сучасної, де об'єднаються у спільні коробки військові моряки, повітряні сили та морська піхота України та Російської Федерації. Головним завданням військових є створити святковий настрій жителям та гостям міста, а також нагадати, що військово-морські сили були і залишаються еталоном мужності та сили регіону. Зараз військовослужбовці відточують свої навички та вміння у строєвій підготовці до бездоганного рівня. Як зазначив начальник берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації генерал-майор Олександр Остряков, підготовка проходить згідно плану та з великою старанністю. Окрім флотських одностроїв, центром міста в День Перемоги прийдуть ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани праці та мешканці міста-героя Севастополя. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. А більш детально про події життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі на телеканалі «Бриз».